Інформаційний вечір на телеканалі «Аверс» розпочинає гостєва студія. Нагадую всім, що ми працюємо у прямому ефірі, аби ви, наше шановне глядацьке товариство, мали усю повноту інформації, не виходячи із дому, а заразом отримували відповіді на запитання, які вас хвилюють. Відтак, ви маєте можливість спрямовувати їх до наших спікерів. У студії Вікторія Олещенко, мої вітання. І сьогодні у форматі «На часі» спілкуємося із Оксаною Лисак, начальником відділу екології Луцької міської ради. Пані Оксано, доброго вечора вам. Добрий вечір. Я думаю, що є привід хороший нам із вами поговорити. Чому, попри те, що дуже багато хто говорить, і ми часто про це говоримо, так, що той карантин, у якому ми перебуваємо, а очевидно, може статися так, що він навіть буде продовжений і після 22 травня, він загалом негативно впливає і на людину як таку, так, на психологічну, так, є фізичні проблеми у людей, є проблеми на виробництвах, у наших підприємств. Економіка, тобто культура, спорт, все ніби потерпає, так? Але є один якийсь такий цікавий момент, екологи говорять, про що, ну, принаймні, навіть ЗМІ десь відгукуються, так, на оті заяви екологів, кажуть, що міста, які були на карантині довгий час і довгий період, там от повітря стає чистішим, тому що зупинилося виробництво, так? Десь кажуть, хоча потім спростовують ніби, що то ніби і фейки, що там десь дельфіни до Венеції позапливали, так? Але у будь-якому разі це якийсь позитив, який налаштовує на те, що, ну, принаймні, хоча б те, що стосується наших знань і правильного співжиття, так, із нашим довкіллям, пані Оксано, можливо, ви не погодитеся зі мною, але мені здається, що отой карантин – це такий невеличкий десь шанс нас усіх навчитися жити екологічно. Як ви вважаєте? Так, це є правда в тому, що ви говорите, і я от сьогодні, готуючись до ефіру, значну частину часу присвятила збору інформації, щоб дійсно не бути голослівною, не користуватися якимись там здогадами чи, скажімо так, просто спостереженнями, а дійсно підтвердити ось ці переконання, про які ви говорили на початку, от дійсно цифрами. Давайте. Тому що якщо ми говоримо про екологічний стан якоїсь певної чи території, чи в даному випадку нашого міста, то є якісь показники тої якості довкілля. І такими самими основними показниками це от є якість атмосферного повітря, тобто то те, від чого не уникнути жодній живій істоті. І коли ми говоримо, буду конкретно зразу по кожному пункту і буду говорити, які є на сьогоднішній день характеристики. В нас за станом атмосферного повітря спостерігає Волинський обласний центр гідрометеорології за допомогою трьох стаціонарних постів, які розміщені, нагадаю, бо вже не один раз ми про це в студії говорили, на вулиці Шопена, на вулиці Рівненській, на вулиці Конякіна. І здійснюються ці дослідження по 7 основних домішках, на одному пості 5 домішок, і сукупний показник, так званий індекс забруднення атмосфери, він характеризує загальний стан забруднення. Ось, і взявши помісячну цю характеристику, яку нам надає Волинський гідрометцентр, от помітила дуже цікаві такі дані і порівняла їх з аналогічним періодом минулого року, 2019 року. Тобто от наше місто завжди входило в трійку таких міст з найбільш забрудненим повітрям. І оцей індекс забруднення атмосфери в нас останні 5 років постійно збільшувався. Це пов'язано з великою кількістю транспорта і з новими виробництвами, які в нас з'являлися. І він завжди був вже навіть більше 10 одиниць. Він визначається просто в одиницях, немає якоїсь там одиниці виміру, одиницях. Ось, то на сьогоднішній день, от у квітні 2020 року, він був всього 5,05 одиниць. У квітні 19-го, для порівняння, 8,15. І от в січні цього року 7,22, в лютому 6,33, в березні 5,98, от в квітні всього 5,05. Такого показника не було, напевно, за останні 10 років точно. У нас він був вже такий і 12 одиниць індекс забруднення атмосфери. Тобто це конкретні дані, які свідчать про те, що дійсно повітря в нас стало набагато чистіше. Отже, виходить так, пані Оксано, що коли от зараз у нас отой масковий режим запроваджений, то очевидно, відповідно до тих показників, які ви озвучили, то тоді нам потрібно було би застосовувати отой масковий режим, ну, а не зараз. Повітря не настільки було, так. Це трошечки так вже від себе емоції, скажімо так, але
але цифри однозначно свідчать про те, що дійсно повітря стало чистішим і якіснішим. І навіть по окремих інгредієнтах, окремих забруднюючих речовин, для міста Луцька от найбільш такими були кризовими, це такі показники, як по діоксиду азоту, які дають, і викиди від промислових підприємств, автотранспорт при згоранні органічного палива. Теж дві такі канцерогенні домішки, фенол і формальдегід, які в Луцьку постійно зустрічалися, і практично кожного місяця, найбільше в літні місяці було, це було перевищення гранично допустимих концентрацій, нехай воно було там не масове, не постійно, але були дні, де були отакі ці концентрації перевищені допустимі, то от в квітні по жодній домішці перевищення гранично допустимої концентрації не було. Тобто, можна сказати, люди, виходьте на двір, гуляйте, дихайте на повні груди, але, на жаль, тут карантин і обмеження. Ну, тільки обережно. Виходьте, так, обережно так, дихайте. Так. Ну, тобто, так. На рахунок повітря, і навіть от хочу сказати про негативне таке явище, яке типове для всієї України, і, на жаль, воно в Луцьку теж не зникає, і люди не доходять до розуміння, що цього не потрібно робити. От за цей період, навіть не за період карантину два останніх місяці, а з початку року, зафіксовано в місті Луцьку 14 пожеж, при яких вигоріло більше 18 гектарів сухої трави, а відповідно це і органічної частини ґрунту, і, звичайно, загинуло велика кількість тварин і рослин, які починали розвиватися. Але навіть оця велика кількість пилу, яка під час згорання потрапляє в повітря, не зіпсувала оцю загальну картину забруднення повітря, тому що очистилася по інших багатьох показниках. Це більше пощастило, скажімо так. Так. Тобто, якщо надати так, на минулий рік, ті наші пожежі, які були зафіксовані у Луцьку, і ми ще не знаємо, не факт, так, чим це все може завершитися і обернутися, при пожежі, в основному, коли неприємний факт такий. Трава, то в основному пилом забруднюється повітря. Але, я кажу, навіть по цьому показнику пил – це теж є один з тих показників, який негативно впливає на загальну якість атмосферного повітря в місті. Ось. Ну і висновок, звичайно, чому? Тому що в період карантину ми абсолютно навчилися обходитись без автомобільного транспорту, який для нашого міста є основним джерелом забруднення, тому що практично 95% від всього забруднення в нас дає автомобільний транспорт. Ну, це ви оптимістично дуже так зауважили, пані Оксано, погодьтеся. Я думаю, що от ви коли вирушилися сьогодні до нас на ефір, то я би сказала, так, що враження складається таке, що ми мало не столиця. Це, здається, напередодні, коли оголосили пом'якшувальні заходи, то весь Київ фактично зупинився у корках. Тобто, є оця проблема, і мені здається, що у Луцьку вона, на жаль, поки так само не зникає. Так, приватного автомобільного транспорту його є вистачає. Дуже багато. А як ви скажете, пані Оксано, із можливим доступом, скажімо, громадськості до нашого громадського транспорту, тобто коли він почне працювати, так? Що ми можемо говорити тоді про показники? Адже в нас, фактично, громадський транспорт більше, коли ми говоримо, це все-таки електротранспорт, так? Чи його поява на наших вулицях може впливати на ці показники, те, що стосується? Звичайно, на жаль, ці позитивні тенденції, вони, на жаль, тимчасові, тому що, якщо до карантину у нас щодня виходило на маршрути приблизно там 150-160 одиниць автобусів і 40-42 одиниці тролейбусів. Це практично 200 одиниць транспорту, тому що електротранспорт, він теж не є такий безпечний, тому що, скажімо, тертя шин, покриття доріг, воно теж сприяє утворення пилу. І для того, щоб була електроенергія, це теж потрібно спалити органічне паливо на електростанціях, скажімо так. Тобто, якщо по місцю здійснення, звичайно, він є чистішим в екологічному плані, то цілком, якщо оцінювати його вплив, то теж досить є такий не зовсім безпечний. Тобто будь-який транспорт – це є шкода довкіллю. І на сьогоднішній день, якщо ходить по місту тільки 30 автобусів, які перевозять оці нерегулярні маршрути, що зрозуміло, тільки транспорт почне знову працювати, ми знову будемо мати оце погіршення якості атмосферного повітря. На жаль, від цього ми нікуди не дінемося. Ну і, звичайно, ще не всі підприємства працюють на повну потужність в умовах карантину. На сьогоднішній день і СКФ Україна, і Кромберг енд Шуберт, ми знаємо підприємства, і технологія Базальто підприємство, вони не працюють.
а це якраз ті підприємства, от які нам давали в нашому повітрі той фенолформальдегід, і з відновленням їх роботи, на жаль, ми знову отримаємо ту ж саму картину. Скажіть, пані Оксано, у нас ми потрошечки так підходимо до такого літнього періоду і знаємо, що у нас відбувається влітку, так? І мені здається, що і наші перші особи Луцької міської ради, керівники, так, в черговий раз, як тільки так, десь от лучани телефонують на гарячу лінію те, що стосується запахів неприємних, які, на жаль, хай періодично, хай не із, ну я би сказала, не з такою силою, так, доймають нас, однак вони, на жаль, почалися. Ось, як ви прогнозуєте ситуацію надалі? Як ви вважаєте, оцей літній період, невже він, ми можемо боятися того, що він може бути і повториться, отакий, як був минулого року? Ну, для того, щоб володіти ситуацією щодо тих підприємств, які були основними забруднювачами, от, скажімо, того, і створювали цей неприємний запах в результаті утворення тої малясної барди і неправильного її, скажімо так, складування, утилізації. На сьогоднішній день картина трошечки змінилася. От ми от на початку року вже надіслали на підприємства листи для того, щоб керівники повідомили, які запобіжні заходи вжито, скажімо, для того, щоб не допустити смороду. Тому що співпраця з підприємствами є, і керівництво міста спілкується з керівниками підприємств. Ми не можемо сказати, що ми знаходимося в такій конфронтації. Всі ми лучанами, всі живемо на одній території, і все-таки хочемо досягнути якогось такого оптимуму, скажімо так, щоб ніхто нікому не був загрозою, і виробнича діяльність, існування людей і міста в цілому, і життю міста. Тому, от, власне, навіть йдучи на ефір, я переглянула ці листи, і в цих листах запевняли керівники підприємств, що вжито всіх заходів для того, щоб не допустити от складування барди на полях фільтрації, відповідно, утворення цього запаху. Зараз, от буквально вчора, я, здійснюючи об'їзд по місту, значить, помітила, що на фільтраційних полях здійснюється вивезення дефекату, тобто очищаються ті карти, які виведені з обороту. І барда в основному зараз вона зберігається в ємностях, яких достатньо. Ось на поля вона не викидається і у якості добрива вивозиться на сільськогосподарські підприємства. В той же час практично всіми сільськими радами прилеглими за рекомендацією обласного управління Держпродспоживслужби прийняті рішення територіальних громад об'єднаних, там селищних рад, про те, як правильно вносити цю органіку в ґрунт. Для того, що потрібно, ну так просто я розкажу, щоб було зрозуміло слухачам, потрібно зразу присипати оранку, проводити після того, як вноситься, для того, щоб цей запах не поширювався. Звичайно, невеликі осередки такого запаху можуть бути від вживання такої органіки і застосування у вигляді добрива, тому що ми знаємо, що на полях, коли навіть там гній розкидають, чи от пташиний послід, все рівно є запах, тому що це є органічне добриво. Але так, як воно, звичайно, набагато корисніше і якісніше, ніж мінеральні добрива, то аграрії, звичайно, схиляються до його використання, і тут ми не можемо їм заборонити це зробити. Але так чи іначе, от ми, якщо використовуємо їх на полях там, в Гіркій Полонці чи в районі Баєва, тобто безпосередньо близькості до міста, то прилеглі райони міста, звичайно, мешканці можуть відчувати невеликий запах неприємний такий. Але це явище тимчасове, воно не впливає на загальну картину погіршення якості атмосферного повітря і, відповідно, на здоров'я людей. Що стосується тих запахів, які так чи інакше десь проявляються у місті і характеризують їх як каналізаційні, в нас постійно працює група людей, які практично щодня їздять містом і моніторять кожну ситуацію, кожен випадок, за якими звертаються люди. І дійсно характеризують на сьогодні цей запах як каналізаційний. Це пов'язано, однозначно ми не можемо в кожному випадку сказати причину, чому, наприклад, там на Огієнка чи на набережній в ту певну годину з'являється запах. Але маю сказати, озвучити таку характеристику, що в місті Луцьку велика частина населення живе в приватних будинках. І ці приватні будинки не каналізовані на відсотки 80, навіть більше. Користуються вигрібними ямами. Користуються вигрібними
нічними ямами. Об'єм стоків, навіть от в період карантину, говоримо знову ж про вплив карантину, збільшився в рази, тому що коли люди сидять вдома, відповідно вони займаються якимись побутовими речами, використовують більше води, і ці стоки є більш концентрованими, відповідно частіше і ями ці потрібно очищати і так далі. Можуть бути негерметичні, тобто в період підвищених температур ці всі запахи так чи інакше десь проявляються. І тому ми будемо спостерігати то в тому районі міста от такі поодинокі звернення. Ну, їх не буває більше там два, максимум три, а то один, і є дні, от вже зо три дні, коли не було жодного звернення. Я згодна, так, пані Оксано, от ви сказали, що в рази збільшилася у нас кількість стоків, так, але ще є один момент, який би я хотіла із вами обговорити. Угу. Очевидно, що в рази із пом'якшенням карантинних заходів у нас збільшиться кількість багаторазового такого собі, ні, одноразового, правильно я кажу, посуду, так, тому що у нас починають працювати заклади громадського харчування і є офіційна вимога, так, щоб вони використовували той одноразовий посуд. Власне, ще на початку, до отих всіх карантинних справ, так, ми говорили з вами про те, що навпаки, нам би хотілося, щоб то були люди там використовували екологічні торбинки, так, тобто багаторазове використання якого воно би зберегло, так, і довкілля, і відповідно там і матеріали, і сировину, і все інше. Тепер ми повертаємося до зовсім іншого. Так. Навіть в окремих країнах, мені здається, ті, які ще до карантину ввели заборону на використання пластику, тепер ту заборону тепер зняли. Так. І відповідно, ну, хай у нас не було тої заборони, а в нас просто є ситуація, в якій ми живемо. І я думаю, що ви, об'їжджаючи, так, і наше місто просто звернули увагу на те, що, ну, направду, кількість отого всього, того пластику так само його збільшується. А ще давайте додамо оті індивідуальні засоби захисту, якими ми користуємося. Так? Ось, їх так само, того всього так само збільшили в рази. Що ви скажете от з цього приводу? Як ви вважаєте? Ви знаєте, поводження з відходами – це теж один з дуже таких, один з основних аспектів якості довкілля. І система, як налагоджена система поводження з відходами. І вже от на початку карантину мені часто журналісти задавали питання, от дійсно, тому що почали спостерігати в перші тижні карантину таке явище, що по місту десь валяються ці використані рукавички, маски і так далі. І тому ми от саме це питання моніторили, і я сьогодні говорила з людьми, які складують на сміттєзвалищі відходи, які сортують на сміттєсортувальні лінії. Чи дійсно так вийшло, як боялися, що буде масова величезна кількість оцих індивідуальних речей для захисту від інфікування від ковіду. Як виявилось, не є така велика кількість оцих засобів. І я навіть можу пояснити чому. Тому що на початку карантину їх не було достатньо в продажі. І ціна їх була не така, що ми, як китайці чи інші країни в цивілізованому світі, можемо дійсно собі дозволити годину походити в масці, її викинути і замінити іншому. Якщо порядка там за 30, за 15 гривень ти викупив ту маску, і в період, коли їх не було, люди просто забезпечили себе, пошивши багаторазового використання ці речі. І, на щастя, от таких речей у смітті побутовому не є так багато. На полігоні, коли ми бачимо цю загальний вал сміття, загальну масу сміття, те так їх багато, тому що туди напряму потрапляють із медичних закладів, що може бути таким чином. А от в побуті, в побутовому смітті, цього сміття не з'явилося, на щастя, багато. Ось, тому що от на початку карантину навіть з метою запобігання інфікуванню була призупинена робота сміттєсортувальної дільниці нашого ЛСК «Спецкомунтранс», тому що дійсно боялися, що ці інфіковані речі можуть стати джерелом зараження тих людей, які працюють там близько 30 чоловік, і призупинили роботу. На сьогоднішній день вони далі сортують сміття, і от я говорю, такого масового явища цих речей немає. Ось, на рахунок... Ну, а те, що стосується, так, закладів громадського харчування, чому я на цьому акцентую увагу, пані Оксано? Тому що дуже багато хто із, скажімо, представників цього бізнесу, вони говорять про, вони вважають, що от ця умова використовувати отой одноразовий посуд, вона не має під собою правильного економічного екологічного підґрунтя, бо вони кажуть, що на сьогоднішній день використовують оті всякі різні оті мині-машини, і вони ліпше дезінфікують посуд отой багаторазовий, ніж використання от
того і відповідно накопичення його. Да, того одноразового сміття. Ну, бачите, на сьогоднішній день є багато таких питань, на яких ми однозначно не можемо сказати відповіді, що краще. Якщо звичайними миючими засобами, милом, скажімо так, ми можемо себе убезпечити від потрапляння вірусу в організм і інфікування, то ніби теж здається, посуд цей же ж по-любому обробляють кожен раз після використання. Але з другої сторони, згідно законодавства України, всі заклади такі готельного, ресторанного господарства, вони зобов'язані сортувати сміття. Mm-hmm. І це все одноразове, пластикове ці відходи, які ми називаємо сміттям, їх можна здавати на переробку. Ось, тільки, звичайно, для того це повинен бути досконалий менеджмент, має бути це досконало організовано, і, можливо, це якраз той час, коли вже варто зайнятися цим. Якщо ми раніше там мали на увазі, що сортувати можна там скляну пляшку тільки, бо це зрозуміло, угу. І так далі, то на сьогоднішній день треба сортувати все і думати над тим, як його сортувати і повторно переробляти. Тому що от ще повернувся до побутового сміття. Так. Взагалі в місті, от, на жаль, люди, навіть сидячи на карантині, перебуваючи вдома, сміття стало в рази більше, тому що, зрозуміло, люди споживають продукти харчування, які в нас майже вже в 90-100% в упаковці знаходяться. Це пластикова упаковка. Мають більше часу, але, на жаль, вони не стали краще його сортувати. І теж ми бачимо навіть у тих місцях, де стоять у нас контейнери для сухої мокрої фракції, там практично не відсортоване сміття. Тобто, це залежить від кожної конкретної людини, від її бажання робити це або не робити. Отже, фактично на цьому етапі так запроваджувати наступний етап, так, тому що ми ж планували, йшлося не тільки про ці 2 чи 3 контейнери, так, а планували їх все-таки поставити більше, розділити більше те сміття. Тобто ви вважаєте, що так, ми, люди не навчилися, не готові, ми ще не готові. Так, люди цього якраз моменту ще не оцінили і не усвідомили, що це шлях для порятунку, і таким чином теж кількість сміття можна зменшити в рази. Тому що може перероблятися велика частина того, що ми називаємо сміттям, це є вторинні ресурси. Ну, але я скажу, що не тільки люди в цьому винні, тому що на сьогоднішній день і держава шкутильгає в цьому плані. Тому що, якщо взяти, наприклад, за останній рік вартість вторинної сировини, от, зокрема, макулатури, вона зменшилась практично в 3 рази. Тобто економічного стимулу це робити, відпадають і підприємці, ці суб'єкти господарювання, які були на ринку, які Логічно. Займалися цим, тому що це стає їм ефективно невигідно це робити. Тобто хтось мусить бути проміжною цією ланкою між людиною і сміттєзвалищем, хто має виконувати ці функції, скажімо так, професійно. В нас і так їх було небагато, одиниці на ринку. На сьогоднішній день деякі з них не витримують цієї конкуренції і діяльність ця стає економічно невигідною. Тобто тут ви вважаєте теж потрібно все-таки втручання держави? Однозначно. Втручання держави, от навіть наше комунальне підприємство. Діяльність по сортуванню, вона фактично збиткова. Вона доводить комунальне підприємство по збору сміття у крайній збиток, тому що от на сьогодні неплатежі більше 5 мільйонів за послуги. Сміття вивезено набагато більше, ніж за нього оплачене. І справа в тому, що тарифу на сортування сміття немає. Воно йде все за одним низьким тарифом на захоронення. Чому в нас така катастрофа? Тому що тариф на захоронення сміття, він є мінімальний. І це єдиний шлях, який на сьогодні в нашій державі застосовано. Для того, щоб змінити ситуацію, зрозуміло, що тариф повинен бути в рази більший, тоді можна запроваджувати якісь елементи поводження з відходами, такі як сортування і так далі, яке мало би бути укупне. Тобто це не тільки біда людей в тому, що вони не хочуть, що вони ліниві там, і так далі, але дуже багато є таких економічних механізмів, які не на рівні міста можуть бути вирішені. От і та ж ціна на вторсировину, тариф на поводження з тими відходами. Тобто тут дуже багато граней у цього питання щодо поводження з відходами. Пані Оксано, ми маємо, здається, там ще за 4 хвилини до завершення нашого з вами ефіру, а я у вас не запитала, попри те, що у нас карантин, але ж він завершиться. І мені здається, що є певні, скажімо, ті справи, які відділ екології планував ще до початку карантину, ми колись з вами про це говорили, планів у вас було дуже багато. Я розумію, що в умовах того, що на сьогоднішній день, скажімо, наша міська скарбниця активно намагається десь зекономити ті кошти для того, щоб так відповідно використати їх більш ефективно. Мені здається, що і є певні якісь заходи, які, очевидно, через так брак фінансового ресурсу ви не зможете втілити. Але є те нагальне, що ви вважаєте, попри так
усі обмеження потрібно буде зробити в Луцьку. Будь ласка, маєте там навіть менше, 3 хвилини маєте, прошу. Звичайно, є, і ми не сидимо склавши руки, тому що є така поточна робота, яку треба постійно виконувати. Це, скажімо так, і боротися з інвазійними рослинами. От зараз вже починає підростати борщівник, який буде створювати загрозу життю людей. Треба буде його викошувати і знищити в окремих місцях. Треба чистити річки, які ми теж плануємо робити, тому що так то критичні повені такі, які збільшують кількість води в річках, яка несе за собою весь збруд. Скажімо так, це ми теж будемо робити незалежно. Ті декілька тисяч саджанців, які ми планували посадити навесні, але, скажімо, не змогли це зробити із-за карантину, бо було обмеження на проведення масових заходів. І, скажімо так, ті толоки по прибиранню прибережних смуг, які ми не змогли провести, все перенесено на осінь. І, можливо, навіть це краще, тому що дерева краще приживаються восени. Зараз в нас є період зарезервувати ці кошти. Але от вернуся ще до природи, позитивний момент карантину, коли ми завжди от березень, місяць, початок квітня, там 8 березня, ми завжди спостерігаємо таке явище, масовий продаж первоцвітів червонокнижних, то цього року цього практично не було, тому що були закриті всі ринки, ніхто не поніс ці зрізані браконьєрським способом здобуті квіти на ринки, вони всі зберіглися на своїх місцях. Єдина черемша або цибуля ведмежа, які науковці називають, вона має попит як харчовий продукт, і деколи її, от, скажімо так, використовували. Всі інші заходи, скажімо так, ми проведемо восени, коли повернуться діти до школи, тому що все-таки основні волонтери – це в нас діти і студенти. Те сміття, яке ми не прибрали, воно нікуди, на жаль, не дінеться, ми його приберемо восени. Але навіть той момент, що ці 2 місяці теплих, коли люди могли відпочивати на природі і залишати після себе сміття, вони теж не відбулися. Тобто те сміття, яке могло туди потрапити, воно туди не потрапило. А комунальні служби працюють, скажімо так, і де треба, і розчищають хащі. От розчищений парк на... В районі ДПЗ, так звані дубки, як називають місцеві, ми називаємо його дубовий гай. Тобто частина роботи все рівно робиться, і, на щастя, природоохоронні кошти, вони не можуть бути використані ні в яких інших фондах, ні на яких інших заходах, вони є перехідними навіть з року в рік, і все рівно вони будуть використовуватися тільки за цільовим призначенням, і для очистки парків, парку каналів від надмірної рослинності, і все те, що потрібно зробити. От, власне, вже на 400 тисяч вже розчищені від впалих аварійних дерев береги річки Стир, навіть не дивлячись на те, що вона є дуже мілководна, дуже пересохла, і з допомогою от катеру транспортує цю деревину, бо це спрощує, здешевлює процес, ну, перевезення цієї деревини. Тобто ми роботу робимо, а восени продовжимо все те, що не вдалося. Спасибі вам за розмову. Обов'язково будемо бачитися і будемо чекати разом із вами завершення карантину до осені, я думаю, а можливо, навіть і раніше. Дякую вам за розмову. Дякую. Оксана Лисак, начальник відділу екології Луцької міської ради, була цього вечора разом із нами на телеканалі «Аверс». Залишайтеся із нами, далі буде.